Благодійна медична допомога надійшла зі Сполучених Штатів Америки до Центрального клінічного госпіталю Державної прикордонної служби України. З такою ініціативою виступили представники української діаспори з американського міста Чикаго. Зв'язавшись з керівництвом госпіталю та дізнавшись про потреби медичного закладу, благодійники одразу закупили та надіслали звичайною кур'єрською службою усе необхідне. Відтак, чимала кількість медичного обладнання, матеріалів, інструментів та навіть декілька хірургічних ліжок поповнили медичний арсенал прикордонного шпиталю. До речі, як розповідають тутешні прикордонні ескулапи, у мирний час те медичне обладнання та забезпечення, що було у госпіталі, повністю задовольняло потреби прикордонного відомства. Наразі ж навпаки, адже майже кожного дня сюди поступають поранені у зоні антитерористичної операції воїни-прикордонники. А завдяки таким ініціативам, а також благодійній роботі волонтерів та звичайних українців, вже чимала кількість охоронців рубежу повернулась здоровими до прикордонного однострою. Допомога в вигляді медичного обладнання, витратних матеріалів, інструментів та апаратури. Зараз ми її розпакуємо, оприбуткуємо, і це така нагальна потреба, в першу чергу, для надання допомоги пораненим, постраждалим, які зараз до нас наступають практично щодня. Там є засоби для надання медичної допомоги на полі бою, під час евакуації, транспортування хворих від поля бою до лікувальної установи, для полегшення, покращення, прискорення лікувального процесу, одужання хворих.